Λέσε, λέσε, τα μνωμού. Τα χωδετχέ, τρέιλες. Ρωστά σοπία λένονька, и зайчик с нею рис. Росла София Ленонька, и зайчик с нею рис. Ой, снегу, снегу белого насыпала зима. Прибіг сховати заїнько, яленоньки нема. Прибіг сховати заїнько, яленоньки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз. Червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибачика у торбі нам приніс. Він зайчика-стрибачика у торбі нам приніс. Сірий-сірий зайчику, ходи-ходи до нас. Дивись, твоя ялинонька осяяла всіх нас. Дивись, твоя ялинонька осяяла всіх. До речі, цього року її привезли зі Східниці. Але для того, щоб переконатися у тому, що ми чемні, я поставлю вам просте питання. Чи були ви чемні протягом цього року? Так! Щось не чути ваших ствердних відповідей. Давайте поділимось на дві команди. Хлопчики і дівчатка. Отож, хлопчики, причому хлопчики це до 60 і вище. Чи були ви чемними? Так! Дівчата сьогодні перемогли. Джазовий колектив «Медікус» – найдосвідченіший джазовий колектив в Україні. І я підозрюю, один з найдосвідченіших на пострадянському просторі. Я замовкаю, тому що, ви знаєте, вони називаються «Медікус». Поки вони готуються до наступної композиції, скажу, що з медициною це, звичайно, ніяк не пов'язано. Однак, з іншого боку, це цілком чудові музичні крапельки до серця. Вперед, «Медікус», ваші облески! Ми вас ще на дві категорії – на дітей і дорослих. І визначимо, хто з вас був чемнішим цього року. Отож, дорогі дорослі, чи були ви чемними? Зараз вони вам покажуть. Дорогі діти, чи були ви чемними цього року? В тому
цьому то і прикол. Тому Миколай до дітей і приходить, дорогі чоловіки і жінки. А я хочу познайомити вас з цією ялинкою. Не дарма ми сьогодні знайомимось з дітьми, тому що діти зростають у дитячих будинках сімейного типу. Чи подобаються вам ці симпатичні левчики? А що, хочемо ми подякувати студії «Сверлик» і її помічникам за виготовлення левчиків? В пошуках подарунків, які ви позамовляли у своїх листах. Відповідно, для відкриття головної ялинки міста традиційно, як і щороку, запрошуємо на цю сцену міського голову міста Львова Андрія Садового. Ваші оплески! Добрий вечір! Шановні діти, красиві пані, поважні панове, львів'яни, гості нашого міста, слава Ісусу Христу! Ви всі готові? І всі були чемні? І завтра будете чемні? І подарунки всі отримують? Я просто не маю що робити, я маю тільки виконати почесну місію. Значить, ми зараз разом з вами будемо запалювати головну ялинку міста Львова. Добре? Значить, починаємо відлік. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Красива ялинка. Я бажаю вам всім добра, щоб в вашому серці завжди була любов, щоб ви любили своїх батьків, любили своїх дітей, щоб це почуття любові, родинного затишку проходило не тільки через наші свята, а через все наше життя. Я вас всіх люблю. Слава Святому Миколаю! Слава Україні! Дякую. І дітям ми маємо подарувати подарунки за їхні пісні, правильно? Давайте подарунки дітям. Так. То вам Святий Миколай передав всім. Хо-хо-хо-хо!